Ці хлопці зараз не задіяні у військовій операції. У них навчання з польової медицини та тактики. Розділити ці речі неможливо, адже в умовах бою все по-іному. Що потрібно зробити? Ви встановили тебе тут. Здесь только остановили. Где еще? Здесь не остановили. Здесь, давай. Здесь, давай, здесь. Что, должен, болит, что должен сделать? Что должен сделать? Что должен сделать сейчас? Наложить повязку. Наложить? Да. А ти уверен, що це єдине ранення? Бійці 74-го окремого розвідувального батальйону закінчують другий сценарій навчань. Головне в ньому, як і у справжньому бої, несподіваність подій. Тепер поранений командир. Раніше вранці постраждав сам військовий лікар. Усе це не має ставати на заваді ані допомозі, ані виконанні операції. Головне – це завершити операцію. І є существенне відличие від громадянської медицини, тому що в громадянській медицині все направлено на те, щоб спасти раненого. Здесь очень часто нужно принимать решения, когда вы не можете оказать помощь раненому, потому что это грозит уничтожением группы. Хлопці завершують запланований курс та тренуватимуться додатково до відправки в зону АТО. Такі спеціалізовані практикуми з тактичної медицини вже провели для 2000 військовослужбовців. Заплановано найближчим часом завершити підготовку 50 000 бійців. Самое сложное вовремя оказать медицинскую помощь и уметь это сделать профессионально или хотя бы попытаться это сделать. Як професіонал. Тому ми проходимо курс за курсом. Зараз кожного із військовослужбовців забезпечують ось такою індивідуальною аптечкою натівського зразку. В ній усе необхідне для надання допомоги в умовах бою. Проте професійним наповненням треба ще й вміти користуватися. Це одна з проблем, з якою зіштовхнулися після початку АТО на сході країни. Дуже важливо, що ми не просто видаємо аптечки нашим підрозділенням. Дуже важливо, що ми проводимо тренінги. Тому що аптечка без тренінгу, вона, в общем-то, не потрібна. І у нас дуже багато було випадків з того моменту, з моменту початку війни, коли ми почали видавати аптечки, коли сюди привозили, в Дніпр привозили ранених, і аптечки були навіть не розпаковані. Тобто бійці просто не знали, як цими аптечками користуватися. Аптечки розроблювали фахівці Фонду оборони країни, використовуючи досвід країн НАТО. Частина препаратів та найнеобхідніших речей, які комплектують цю портативну аптечку, іноземного виробництва, частина – українського. Тепер кожен, хто отримує її, обов'язково проходить денний чи триденний, в залежності від військового профілю, курс. Нагорода за вправність – можливість врятувати власне життя та допомогти бойовим побратимам. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.